Серйозна аварія у Києві, на якій наша знімальна група ще раз пересвідчилася в тому, що багато учасників ДТП залишаються вкрай незадоволеними роботою патрульних. Один з постраждалих в аварії, також свідки стверджували, що патрульні вели себе підозріло, не поспішали оформлювати ДТП, шепотілися та з кимось зідзвонювалися. Вже наступного дня після ДТП нам стали відомі можливі причини такої поведінки патрульних. Ймовірний винуватець аварії може бути працівником поліції. Як будуть розвиватися події далі, ми будемо слідкувати, а поки дивіться те, що відбувалося безпосередньо на місці аварії. Інформацію про лобове зіткнення на вулиці Бойчука у Києві ми отримали близько 9-ї вечора. Коли ж приїхали на місце, там панував справжній безлад. Ось перші секунди запису оператора. Люди наперебій щось розповідають, сиплять питаннями до поліцейських. Щось зрозуміти просто неможливо. Наша репортер одразу опинилася в самому епіцентрі суперечки. І слово за слово, їй таки вдалося з'ясувати, що один з учасників ДТП намагається щось випитати у поліцейських. Однак як? Все почалося. На вулиці Бойчука лоб у лоб зіткнулися дві автівки – Volkswagen та Mercedes. Водій Volkswagen розповідає. В кінці вулиці Бойчука, да, на перехрестку, я зупинився на красний світ світофора, вон на автомобілі Golf 4. В крайній лівій полосі. Люди переходять дорогу і за кілька секунд після цього просто на Volkswagen вилітає Mercedes. Я бачу, ну, як навстречку вилітає автомобіль. Вот Mercedes. Я единственное, что успел сделать, это, ну, как бы крепко взяться за руль, ну, чтобы меньше травмировать себя. И произошло столкновение. Меня раскрутило. Я в шоковому стані був, пішов дим. Версія того, що водій Volkswagen міг спровокувати аварію, відпала сама по собі, після того, як нашому репортеру показали відео з реєстратора автівки, яка стояла поруч з Volkswagen. На відео чітко видно, як Mercedes вискакує на зустрічну смугу і таранить стоячий Volkswagen. Коли водій Volkswagen трохи оговтався від шоку, він підбіг до Mercedes, аби дізнатися, чи ніхто там не постраждав. І тут, каже, йому стали зрозумілі причини ДТП. Водій Mercedes, за його переконанням, був явно нетверезим. Більше того, хотів втекти з місця аварії. Садиться він за руль і хоче скриватися з місця ДТП. Ну, ми почали, ну, за ним как бы біжати, ну, как бы останавливати його, но как бы к нам подошли його люди, опять же, ну, те, що сиділи з ним в машині, і почали как бы к нас, ну, короче, не давати нам ніяких дій, щоб ми його не остановили. В итоге мой друг, мы на сяте, подрезали его здесь уже внизу, я заглушил его автомобиль. Але на цьому шок для водія Volkswagen не закінчився. Чоловік каже, хвилин 40 він чекав на патрульних, а ті, коли приїхали, поводили себе дивно. Постійно перешіптувалися і нічого не хотіли пояснювати. Водія Мерседеса не затримали, попри переконання, що він хотів втекти. Саме свідками реакції на ці події стала наша знімальна група, як тільки приїхала на місце ДТП. Сам же водій Мерседеса виглядав, м'яко кажучи, не дуже. Невпевнена хода, туманний погляд, сліди крові на обличчі. Бодай щось говорити чоловік не хотів або ж просто не міг. Ви сиділи за рулем Мерседеса, правильно? Если не ошибаюсь. Ну, как бы, вы меня врезались и так далее. Вы а сидели вы кто? За рулем. А вы выпивали за кормом? Я больше в таком состоянии. Ну, вы посмотрите, в таком состоянии. Глупо даже спрашивать, выпивал или не выпивал. Вы скажите хоть пару слов. На запитання нашого репортера, чому ж поліцейські не затримують імовірного винуватця ДТП, нам відповіли, що насправді ніхто нікуди тікати не збирався. Сідкуємо, звісно. Зовні в нього зараз... є зовнішні ознаки? Звичайно є. Ми його повеземо, будемо на освідуванні, будемо виявляти на ознаки алкогольного сп'яніння, лікар буде виявляти. Він намагався втекти з місця? Ні, він не намагався втекти. Попередньо, з ДТП? А, ні. А, так, начебто так. Ой, давайте його наздоженемо. Як за іронією долі, якраз під час цих слів, водій Мерседеса невпевненим, але досить швидким кроком спробував драпанути подалі від місця ДТП. Чоловіка зупинили, врешті вдягли на нього кайданки та посадили в машину поліції. Ходімо в машину. Далі поліцейські запевнили, що повезуть його в лікарню для того, аби з'ясувати, чи справді він пив. Те, що у водія Мерседеса є явні ознаки сп'яніння, патрульні не заперечували. Виновник торжества всього цього, він реально хотів скритися. Благо, от із цієї камери поліція зрозуміла, що вони для чого нічого приїхали. Скрутили і посадили його. Тобто до нашого приїзду машину. Поліція ніяк не рухала? Вообще нічого. Я навіть дивився, що вони взагалі тут знаходяться. Мені казалось, що вони тут більше якусь масовку роблять. І тільки благодаря камері щось почало движення в правильну сторону йти. Пізніше нам вдалося дізнатися, що водій Volkswagen таки поїхав до лікарні. В нього діагностували забої та травму шиї. Що ж стосується водія Мерседеса, тест підтвердив, що чоловік за кермом був п'яний. Більше відео про автопригоди та інші надзвичайні події дивіться на офіційному каналі ЧП-інфо в Ютубі.